Він все, це від. Я нагадаю, що там. У нас мукбанг. Ми будемо їсти піцу. Вчора їли суші, сьогодні будемо їсти піцу. Маруся, поки пішла в туалет, я розпакую і покажу, що ми будемо їсти. І так, гаряча, гарячуща. Перша. Така. Зараз Руся прийде і вибере, яку ми будемо їсти першу. Друга. Така. А, це гавайська. Оце 4 сири. Беру сирну піцу. І оце... Оце 4 м'яса. Руся, яку першу? Гавайську, 4 сири чи 4 м'яса? Блін, пофіг взагалі. Давай почнемо із 4 м'яса. Давай. І 4 сири. Давай. Це гавайська. По кусочечку. Не видно. Трошки нижче. О. Ну тут що? Цибуля така велика. Де? Тут. Це що, це 4 м'яса? Так. Да. Коротше, колись бачила, як правильно їсти піцу. Як? Береш, отак от скручуєш рулетиком, отак. Досяко скручувати. Угу. І що, смачно? Мені хочеться солі, тобі є? Угу. І перцю. Да. Ти принцес теж? І перцю. Найдешевші ковбаски, які тільки є. Ну, а що ти хотіла? Дай. Давай. Угу. Це буде нормально. О! Це воно. Що тут у нас шинка? Коротше, поняла, кажуть, на митниці, на ЮЗР, в центрі, тільки там. Він цей герпес має розтужає. Чого? Палючий. Я ще й зверла от верхню булинку. Ой, такий сир вообще. І всякий. Тягучий. Мені інтересно, от вони беруть оцю піцу. 150 гривень. 160. Угу. 159. Угу. Яка її вообще собі стоїть? Гривень піца. Думаєш? Угу. Давай я хочу следующую. Ты будешь следующую, чи ще шапку з куцією? Давай. Next. 4 сири. Ох, ця горгонзола. Ця. Воняє. Воняє цей сир з плесінню. Так, що погано розрізають. Погано, так. У нас в мене є. Вони просто розрізають, а потім кидають сир і запікають, напевно. Я так думаю. Таке воно щось тут. Тебе є спеціальний. Йо-майо. В мене є все.
могу. Все. Мне кажется, сюда тоже треба буде під свої діла. Я уже зразу. Ну ладно, давай. Чого зараз буде? Ну і ось, дивися, як це робиться. Береш закінчик. І закручуєш. Будь здорова. Ось, дивись, виходить такий рулетик. Так удобно їсти. Кстати, говорю. Ну так вкусніше. Це дуже дуже вкусно. Угу. Ну прям свіже-свіже. Так, да, тільки з печі. Який тут сир, інтересно? Не знаю. Ну, кажется, моцарелла якийсь. Да, моцарелла. Пармезан. Пармезан. Гарганзола якась. Вонючий якийсь плесень. Дорблю. Чи дорблю. Четвертий. Четвертий, не знаю, він прям зверху така жирна така корочка. Угу. Чотири сири, мені кажеться, саме калорійна піца. Думаєш? Найкалорійніша. Угу. Так. Ти маєш сир калорійний? Ну так, да, це ж молочка. Піца це взагалі дуже калорійна. Ні? А чого хорошо? Італіянці, у них національна страва – це піца. Угу. У них усе макаронні вироби. Так. Да. Тоді чого вони всі худі? Ну, може, не прям таки всі? Угу. Ну, вони, по суті, живуть тупо на вуглеводах. По суті. А в нас борщ. У нас пусті калорії. Ну от реально, борщ. От скажи мені, що там в борщі? Нема нічого, воно все переварене. А і тут що? Як воно кажуть? У США там, мабуть, в основному пусті люди. Да. Ну, це ж там якісь сендвічі всякі бургери. Ну, да, не це в них. Це ж про них. Да. Бургери всякі, читоси. Угу. Гавайська. Любана, любана. Так, зразу. Який тобі кусочок? Вообще був. Рівномірно вона розкладає. Вона просто цей, поняла? Вона не надрізана. Ну так, до сиру вона нарізана. Ой, класний так кусок попався. Хочу бери собі. Ні, бери. Ой. Треба відкрити. Доріж його. Де? А ти, що з руками? Так ти ж це управляєш ще. Ну сюди перець не треба, я думаю. Не треба? Думаю, ні. А піповський? Тут дуже невкусно, кстати, кукуруза. Ні. Чого? Ні. А ти не хочеш так? Хочеш так попробувати? Так. Ну ладно, я дуже. Вони що? Силікон умлять? Ну. Ну типа ж. Тісно. Не всі люблять типа. Угу. Але ти нам чубочка. Угу. І зачем платити більше? На прошлий раз ми брали фірму, по-моєму,
Якийсь там був слой, ну воно прямо давало таке підквішення. Так? Угу. Це прям свіжайше видно. Так. Це... Може вони розігріли? Може і розігріли. Я й наїлась. Ну, якщо кусочок для повного прям наїдання. Ну, а він ні. Ні? Я купую. Я просто... Золодухи три штуки заказали. Нормальні. Угу. Я просто з радості напхалась. Ну, да. Я хочу тут 4 м'яса. Давай. Ти будеш ще цього? Угу. Ти нікого не будеш. Чотири сири дуже сочно. Най солона. Солона? Най солоніше. Люба прийде доїсти. Ай. Подивись. Оце і побольше кусочок шасів. Тут? І вона така, дивись, зажарена така. Цибуля додає свого соку. Соковита. Копчененька. Але малосольна. Найбільш малосольна. Ти тільки що сказала, що вона найбільш солона. Сирна. А, сирна? Угу. Знаєш прикол? А ти знала, як провіряють в цьому? Як логічно провіряють запах дезіка? Отак от береш другий дезік і ще один дезік, і сюди пшикаєш і нюхаєш. Серйозно? Mm-hmm. А ну попшикай туди духами. Мабуть, це жирно. Ну, це... Але одну руку так робила. Ми ж вибрали. Я кажу, серйозно. А на духах теж є така нема? Боже, давай спочатку заклеїмо цю спіцу. Це логічно, типа? Ну, а як ти обично провіряєш? Просто чекаєш воздух? Ну, або на себе. Хочеться чхати тепер. Це дуже класні сі, я люблю. Тобі подобається? Нормально. Чотири м'яса смачна піця. Так. Ну, фірмова тобі теж зайшла. Там тупо чотири види. Так, по два кусочки розумі. Там грибна така добра. Сходи. Та понятно. Ну, вже я вже тут тричі ходила. А чого ти тут тричі ходила? По ніж, по сіль, по палець. А тряється двічі. Так. І за скільки це ви поїли? 13 минут. Виходить по куску кожної і все. Нам би одної хватило. По-перше, ми були голодні. Ну, я була голодна. По-друге, подумали про Любу. Ну, я наїлась. Я тоже. А мені хочеться зірваних пирожок. Вкусно. Піца, ти хотіла переплачувати. Бо я завжди беру піца to go. І швидко. Вона нарівні із даже оцьому. Ну, тих їхніх модних ресторанних піц. Ну, нічим не відрізняється. Там теж ті самі інгредієнти. Що там, куряча грудка, кукурузка, сир. Дуже смачно піца to go. Реально смачно. За їхні ціни. За ті гроші тим більше, так? Ми зробили їм безплатну рекламу. Вони не знають. Всі мені кажуть, вони заказують.
Де ви заказуєте піцу? Ні, я свій прикол сходить в ресторан якийсь. Ну, це просто ну, вайбово, да? Прикольно. Ну, да. Посидіть. Але... Ну, в них ж немає, де там сісти, поїсти. Є, по-моєму. Є? Хіба? Та навіть слід нема. А правду кажуть, буде готово через 15 минут. Не поняла. Що так швидко? Ні, ну типа що... І що? Кажу, а доставка? Ну, що він не питає, типа, куди доставлять. Ага. А ми не доставляємо. Там, типа, через Glovo вони тільки. У нас Glovo не доставляє. Да, у нас Glovo не доставляє. Тільки странно чого, типа, доставка по всьому місту, а... Лева рука чухається. Я теж почухаю, мене не питається. Ну, така хуйня малята.